Доброго дня усім! Сьогодні я вам продемонструю, як можна зберегти свої презентації на сайті Canva у форматі PPTX, тобто у форматі PowerPoint. Це зробити дуже легко. Отже, ми вибираємо презентацію, створюємо, що ми хочемо. Я виберу тільки два слайди. Можна три. Далі ми натискаємо «Поділитися», «Завантажити» і вибираємо формат PPTX. «Завантажити». Зараз воно почне завантаження. Ось. У нас вже готова презентація у Microsoft PowerPoint. А на цьому в мене все. До побачення.